Наші народи жили поряд із давніх давен. І зараз чимало українців проживає в Польщі, а поляків – в Україні. На сьогоднішній день в Кривому Розі діють спілки, зокрема Криворізький міський союз поляків, які об'єднують під своїм началом представників польської діаспори у Кривому Розі. Кривий Ріг – перспективне місто для впровадження польсько-українських проєктів. І люди активно їх підтримують, розповідають у Союзі поляків. В цьому році ми відсвятковуємо ювілей – 5 років нашої організації. Звичайно, в нас є плани. Ми хочемо ще більше об'єднатися, щоб до нашої спільноти ще приєдналися ті поляки, які хотіли би знайти своє коріння, хотіли би вивчати польську культуру. Ми хотіли би, щоб в людей виховувався патріотизм не тільки до Польщі, але й до України. Одним із успішно реалізованих проєктів міського союзу поляків є щорічне святкування Дня Незалежності Польщі 11 листопада. Із вересня 2012 року ми розпочали організацію і проведення всіх дій, що відносно до громадської організації, у нас у бібліотеці. І вже 11 листопада 2012 року ми вже святкували перший День Незалежності Республіки Польщі. В Союзі поляків у Кривому Розі панує сімейна атмосфера. Вітає Валентин Толбас і разом із дітьми – члени цієї організації з дня її заснування. Ми всі сім'єю ходимо на заняття в польський центр. Ми вчимо польський язик, діти вчать польський язик віддільно. Вони займаються, є в польському центрі театр. От, младша дочка ходить в театр, старший теж немножко їм допомагає. Старший готовиться на учебу в Польщу. Я готовлю польські блюда, особливо в нашій сім'ї бажають журик. Що це таке? Це такий суп з колбасками. Бути поляком означає любити свою мову, історію Польщі, фольклор і народні традиції своєї батьківщини, переконані в організації. Поляк – це представник елітарної культури. Він не забуває своєї ані мови, ані традицій. Дана генеза і даний, я б назвав навіть, специфічний код, дав змогу полякам зберегти свою ідентичність в період роздріблення їх. Мої дівчата вдома розмовляють тільки зі мною польською мовою. І ми дуже вдома радо спілкуємося про якісь події, які відбуваються в Польщі. Ми співаємо польські пісні, ми читаємо польські казки. Польські українці чи українські поляки – різниця стає менш помітною, а спільні риси обох культур проявляються ясніше в усвідомленні, що два народи пов'язує тисячолітня історія. А успішна діяльність міського союзу поляків у Кривому Розі – це ще одне підтвердження того, що любити батьківщину та бути патріотом можна і вдалині від рідної землі.